В ефірі програма «Патруль». Новини від патрульної поліції міста Вінниці. Вітаю вас! В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Смертельне ДТП у Вінниці. Патрульні розшукали водія, який збив на смерть двох людей і втік. Поліцейські затримали ймовірного крадія дорожньої сумки із значною сумою коштів. У Вінниці стартував набір до патрульної поліції. Про це та інше дивіться далі. Цього тижня на Хмельницькому шосе сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинули двоє молодих людей. 28- та 29-річні мешканці міста Летичів Хмельницької області. Один із них помер на місці, інший – по дорозі до лікарні в кареті швидкої допомоги. Водій автомобіля ВАЗ-21114 наїхав на них, коли чоловіки перебігали дорогу. Після цього винуватець ДТП залишив місце пригоди. Щойно патрульні отримали орієнтування на ВАЗ, одразу розпочали його пошуки. Автомобіль виявили та зупинили за Вінницею на об'їзній дорозі М-12. Машина мала явні ознаки ДТП, а її водій – ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Наразі всі обставини справи з'ясовуються. Близько 386-го кілометру побачили ВАЗ-21114 сірого кольору з явними ознаками причетності до ДТП. А саме в нього було розбите лобове скло, капот, пошкоджений бампер. Одразу розвернулися за допомогою проблискових маячків синього-червоного кольору та подачі звукової сирени, почали зупиняти транспортний засіб. Але водій одразу не зупинився. Даний транспортний засіб було зупинено приблизно через кілометр. Ми досконало знаємо наказ МВС, виявлення водіїв ознак алкогольного та наркотичного сп'яніння. Тому я точно можу сказати, що він перебував з ознаками алкогольного сп'яніння. Близько 23-ї години до патрульних, які несуть службу на залізничному вокзалі міста, звернувся 35-річний чоловік. Зі слів заявника, він повертався додому із заробітків, а у Вінниці мав пересісти на інший потяг. Чекаючи його, чоловік зайшов до бару, де до нього приєдналась незнайома особа. Чоловіки разом випивали, а потім розійшлись у різних напрямках. Та раптом заявник помітив, що зникла його дорожня сумка, в якій були 8 тисяч гривень, документи, квиток на потяг та інші особисті речі. Чоловік одразу звернувся до патрульних та повідомив їм зовнішні ознаки зловмисника. Оперативні пошуки дали результат. За 7 хвилин інспектори знайшли підозрюваного на вулиці Привокзальній. Полісмени затримали його та одягнули кайданки. При поверхневій перевірці в чоловіка виявили лише половину вкрадених коштів. Затриманий намагався позбутися речових доказів та викинув гроші під лавку. На місце події викликали слідчо-оперативну групу та передали їй зловмисника. Знайти підхід до кожної людини – один із принципів роботи патрульних. І далі про один із таких прикладів. Інспектори отримали виклик про сімейну сварку в одному з будинків на вулиці Щукіна. Заявниця повідомила полісменам, що її син неодноразово знущався над нею. Він часто виносить з дому цінні речі та здає їх у ломбард. А цього разу без дозволу взяв у матері гроші. Прибувши на місце події, патрульні побачили, що чоловік налаштований на бійку. Поводився він дуже агресивно. Полісмени застосували психологічний підхід та втихомирили його у незвичний спосіб. Як саме це відбувалось – далі без коментарів. Якщо я тебе ще сложу на руку, ти без проблем вертаєш мамі гроші, так? Я тобі не можу вернути, бо не мені, ти мені не должен, мамі я сказав. Мамі? Да? Ти виграй спочатку. Гроші де, Толік? Давай, спочатку робимо. Давай. Це вітер, да? Давай, руку спочатку таку пускай. Давай, красавчик, піднімай. То де гроші, Толік? Стартуй. А що стартуй? Ти ж так давай. Забрав до мене руку. Давай. То давай я таку так само зроблю, давай. Давай гроші. Давай лів. Давай лів. Давай. Красавчик який, а? Це, типа, мені треба вдарити руку, так? Да? Ну, ти ж вже положений. У тебе повністю все лягло. Красавчик. Після цього чоловік погодився проїхати з інспекторами до відділку, де його передали дільничному офіцеру поліції для складання адмінматеріалів за насильство в сім'ї. За таке правопорушення передбачена відповідальність у вигляді громадських робіт на строк від 30 до 40 годин або адмінарешт на строк до 7 діб.
У Вінниці патрульні затримали чоловіка, який незаконно заволодів автомобілем. Близько 3-ї години ночі інспектори помітили автомобіль «Форд», який порушив правила дорожнього руху, проїжджаючи перехрестя вулиць Келицька та Івана Миколайчука. Побачивши патрульний автомобіль, водій пришвидшив рух транспорту і втік у двори будинків. Інспектори поїхали за ним. На сигнали про зупинку чоловік не реагував, час від часу вимикав фари, а тікаючи вулицею Шевченка, викидав з автомобіля рукавички, кусачки та ключі від різних машин. Доїхавши до Хмельницького шосе, водій перетнув трамвайні колії і помчав вулицею Олексія Береста, аж поки його не зупинив шлагбаум. Після цього чоловік вибіг з машини і продовжив втечу вже на своїх двох. Наздогнати його вдалося на кладовищі. Виявилося, що 35-річний керманич незаконно заволодів транспортним засобом. Правопорушника передали слідчо-оперативній групі. Патрульним також вдалося знайти і власника машини, який підтвердив факт незаконного заволодіння його транспортним засобом. Виклик про грабіж на вулиці Привокзальній патрульні отримали близько 19-ї години. Зі слів неповнолітнього потерпілого, двоє чоловіків відібрали у нього гроші. Сума – 250 гривень. За півгодини патрульні отримали ще один схожий виклик. Цього разу двоє невідомих пограбували ще одного 15-річного хлопця. Вони силою відібрали в нього мобільний телефон, наручний годинник та навушники. Найкоротші терміни поліцейські розшукали підозрюваних в одному з кафе на вулиці Привокзальній. Під час затримання у правопорушників вилучили награбовані речі. Гроші, здобуті злочинним шляхом, молодики встигли витратити на алкоголь. Правопорушники затримані у процесуальному порядку за підозрою у вчиненні грабежу. За це передбачено покарання до 6 років позбавлення волі. Близько 4-ї години ранку, патрулюючи вулицю Данила Нечая, інспектори побачили, як велосипедист, що їхав їм назустріч, різко змінив напрямок руху і почав тікати у двори будинків. Патрульні поїхали за ним та наздогнали біля одного з під'їздів, коли чоловік уже почав дзвонити в домофон. Встановивши по базі даних його особу, полісмени з'ясували, що чоловік перебуває в розшуку поліції за вчинення крадіжки. Тікач поводив себе дуже підозріло і надто нервував, а згодом на очах у патрульних проковтнув згорток з невідомою речовиною. Крім того, під час поверхневої перевірки в рюкзаку чоловіка виявили використаний шприц. Охоронці порядку викликали слідчо-оперативну групу та передали їй правопорушника. У Вінниці стартував набір до патрульної поліції. Починаючи з 11 липня, бажаючі можуть подати заявки, заповнивши онлайн-анкету на сайті Департаменту патрульної поліції. Прийом триватиме до 30 липня включно. Заробітна плата від 8 тисяч гривень, щорічна оплачувана відпустка тривалістю від 30 днів, безоплатне обслуговування поліцейського та членів його сім'ї у закладах охорони здоров'я МВС. Про інші переваги, вимоги до кандидатів та необхідні документи ви можете дізнатись на офіційній сторінці патрульної поліції Вінниці у Фейсбук. Якщо вам від 20 до 35 років, ви витривалі, любите свою країну і хочете своїми руками творити у ній позитивні зміни, тоді вам до нас. У нас 150 вакантних місць. Це до лав дорожньої поліції, до лав патрульної поліції, яка обслуговує місто Вінницю, і до лав реагування патрульної поліції. Буде у нас 5 етапів набору. Перший етап – це безпосередня подача анкет. Другий етап – це тестування. Третій етап – це проходження військово-лікарської комісії. Четвертий етап – це психологічний тест. І п'ятий етап – це співбесіда. На сьогодні це всі новини від патрульної поліції вашого міста. Почувайтесь безпечно та бережіть себе!